Півторарічну дівчинку збив потяг у Дніпрі. Дитина вижила. Пригода на залізниці сталася напередодні ввечері неподалік вулиці Танкистів. Слідчі встановили, жінка з онукою в колисці під час прогулянки поблизу колій не почула наближення потяга. Машиніст хоч і здійснив екстрене гальмування, але уникнути наїзду на дитину не зміг. Постраждалу з черепно-мозковою травмою та переломом верхньої щелепи забрали до реанімації. Лікарям вдалося стабілізувати стан пацієнтки. На сьогодні життю дитини нічого не загрожує. Тим часом поліція продовжує з'ясовувати обставини дорожнього інциденту. Дитині були ушиті кровоточиві рани в порожнині рота, в ділянці обличчя, зупинена кровотеча. И стан ей был стабильный. На данный момент каких-либо осложнений после травмы, после оперативного лечения у ребенка нет. Переведен на дальнейшее лечение в отделение нейрохирургии. Угрозы жизни нет, состояние стабильное. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Триває досудове розслідування.